В Україні соцмережі ВКонтакті і Однокласники та низка інших ресурсів заборонені. Указ президента України Петра Порошенка про блокування російської інформаційної продукції набув чинності 17 травня 2017 року. Гібридна війна вимагає адекватних відповідей на виклики, тому з метою впливу на опонентів та контрпропаганди моя команда використовувала сторінки в деяких російських соцмережах. Але масовані кібератаки Російської Федерації по всьому світу, зокрема нещодавнє втручання у виборчу кампанію у Франції, вказують, що прийшов час діяти інакше і більш рішуче. Українські інтернет-провайдери мають припинити надавати доступ до ВКонтакті, Однокласники, Яндекс та інших російських сервісів. Всі офіційні сторінки президента в цих сервісах буде закрито. Закликаю всіх співвітчизників негайно вийти з російських серверів з міркувань безпеки. Щоправда, станом на 25 травня сторінка гаранта української конституції ВКонтакті, як бачите, ще була у доступі. А тим часом команда ВКонтакті розсилає всім українським користувачам алгоритм, як обійти цю заборону. Не все русские, российские продукты были запрещены, а только те, которые могут потенциально представлять угрозу. И, к сожалению, для многих наших соотечественников эти соцсети действительно единственное средство общения со своими родственниками или там с однодумцами, но им только кажется, что это единственное средство общения. Какое количество так называемых трекеров присоединено к странице ВКонтакте? То есть вы, заходя в страницу ВКонтакте, вы уже отправляете, ну, там около 20 каких-то есть адресатов, на которые вы отправляете информацию о том, что вы вошли, вы там сделали то-то, ну и так далее. То есть при этом, что самое смешное, в Фейсбуке почему-то этого нет. Проте більшість миколаївців припиняти користування не збираються, оскільки вважають, що це обмежує їх права та свободи. Свободи – это очень важно, это основополагающее, ну, вообще в любом развитом обществе понятие, но свобода любого человека заканчивается там, где начинается свобода другого человека. Треба розуміти, що будь-які обмежувальні заходи, вони не приймаються спонтанно. І тривале використання російських інтернет-мереж та сервісів комунікації на шкоду державним інтересам України. Не всі знають, що в інтернеті є чимало українських соцмереж, які можуть стати альтернативами ВКонтакті та Однокласникам. Але якщо влада намагається таким чином просувати вітчизняного виробника, то це невдалий варіант. А це The Communication Tube. Що? Коммуникативная труба. Садись. Допустим, тебе хочется поделиться со мной каким-нибудь своим душевным переживанием. Приводим трубу в position number one. Ты туда говори, а я сюда ухом. Давай, говори. Нужно пользоваться альтернативами, но уже зарекомендовавшими себя и во всем мире являющимися лидерами. Там, в частности, если говорить о соцсетях, это, например, Facebook. Потому что это все-таки гигант такой, который как раз сеть ВКонтакте изначально с момента появления пыталась перенять все его там фишки и продолжает это делать до сих пор. Згідно з рішенням, інтернет-провайдери мають заборонити доступ до сервісів як російського, так і українського Яндексу. Користувалися активно GPS-навігатором. Ну, у мене був при собі телефон, в який були загружені Яндекс-карти. Навігатор через певний час почав давати збій, а потім ми зрозуміли, що він абсолютно нас, ну, на нас навів і по нас почали вести вогонь. Причини таких змін у законодавстві цілком зрозумілі. Але чому це не зробили ще 3 роки тому?